Проте ствердження, що навчатися бальним танцям треба починати ще у дитинстві та ще й при наявності здібностей – лише омана. Своїм прикладом спростовує її викладач бальних танців – одесит Віктор Скотарев. Вже багато років він допомагає здійснювати заповітну мрію – навчатися бальним танцям людям різного віку. І навіть тим, у кого немає музичного слуху та відчуття ритму. Можна займатися з тим чоловіком, який бажає займатися і устремлен. Тот, який ставить перед собою ціль. Тому ці моменти просто нарабатуються. Просто для одного нужно больше времени, для другого меньше. Но человеку остребленного можно научить. За фахом Віктор Технар. Танці для нього лише хобі, яке допомагає людям позбавитися комплексів. Наполеглива фізична праця з навчань танцю завершується справжньою видовищною виставою. Урочистий бал у віденському стилі за участю кавалерів і дам елегантного віку. Люди, які, як зараз говорять, відносяться до третьому університету, це люди, які вже вийшли на пенсію. И сейчас, когда у них есть свободное время, они стараются заполнить эти пустоты, набрать тот опыт, то, чего они не смогли сделать в свои годы по разным причинам, они сейчас себя реализуют. Людям з гарячішим темпераментом більше до душі латиноамериканські танці. Аргентинське танго допоможе не тільки розігріти клуб у зимові вечори, але й підняти святковий настрій. Завдяки танго партнери можуть краще пізнати один одного. Чоловік відчуває себе лідером, а жінка вчиться довіряти своєму партнерові. Имеется в виду парное танцевание. Это значит мужчина и женщина, это значит инь-янь, энергетически. Умение не только танцевать, но и отношения в паре. Мужчины и женщины. В принципе, это модель жизненная. То есть это девушка, юноша, это мужчина, женщина, это муж, жена. Аргентинське танго сьогодні користується великою популярністю у зірок. Елементи танцю вставляють у музичні ролики, кліпи, влаштовують тематичні вечори та концертні програми. Дехто через любов до танго навіть повністю переглядає свій музичний репертуар. Українська співачка та телеведуча, екс-солістка групи «Віагра» змінила свій естрадний образ на перевагу аргентинському танго. Тепер вона пропонує своїм шанувальникам поетичну музичну виставу з танцювальними номерами танго у власному виконанні. Все эти мои такие музыкальные, поэтические пристрастия и танцевальные, они теперь связаны воедино, в триедино, я бы так сказала. Поэтому сквозь эти три составляющие, напомню, стихи, песни и аргентинское танго, идет сквозит драматургия, история, которая развивается на протяжении всего спектакля. Саме аргентинське танго допомогло Надії поєднати свої поетичні та музичні пристрасті. Этот спектакль я создавала на протяжении нескольких лет. И с того момента, когда поняла, что в формате, в рамках шоу-бизнеса не особо интересно уже, и хотелось бы что-то создать для себя органічне, де я буду чувствувати себе комфортно. Надія зізнається, найважче для неї під час підготовки вистави стало довірятися партнерові. Вона відчуває себе вдалою самодостатньою жінкою та звикла сама вести свою гру. А у танго вийшло все навпаки, прийшлось себе перебороти. Це як по Фрейду. І я розумію, що дуже тяжело, когда ты хочешь идти в одну сторону, а тебя тянут в другую. Но, опять-таки, я понимаю, что это танец, я понимаю, что это такая специфика танца. И, в общем-то, со временем я все-таки начала прислушиваться к импульсам моего партнера. Отже, зірки радять. Хто хоче справжніх змін у новому році, мерщій на танці. Навіть коли це складне аргентинське танго. Tan pálida en su vestido negro, volaba de placer.